Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Події останніх двох років в Україні відверто загальмували відносини Україна-НАТО. Зірвані навчання «Сібрис», постійна політизація питання НАТО підірвали авторитет України як надійного партнера Альянсу. Чи відмовиться Україна від ідеї вступу до НАТО? І якими є відносини Києва та Брюсселя сьогодні? Про це та інше в нашій програмі. Першу цеглину у фундамент відносин України та НАТО було закладено 1992 року, коли представник нашої держави взяв участь у засіданні Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Вже за місяць Київ відвідав генеральний секретар НАТО Манфред Вернер. Візит генсека Альянсу до України дав привід скептикам говорити, що наша держава занадто квапиться із визначенням вектору своєї зовнішньої політики. Здавалося б, навіщо незалежній державі з чисельними збройними силами та потужним арсеналом озброєння співпрацювати з військовим блоком? Політики та експерти розділилися на два табори – прихильників та противників ідеї вступу України до НАТО. Як не парадоксально, але майже мільйонне військо Незалежної України не могло гарантувати безпеки своїм громадянам. Тому кроки, до яких вдавалось керівництво держави щодо пошуку реальних механізмів безпеки, видавались цілком логічними. У спадок від Радянського Союзу нам дійсно дісталася численна армія. Водночас Україна отримала застарілу техніку та озброєння, на обслуговування якої катастрофічно бракувало коштів. До того ж, зародки стабільності, які з'явилися на європейському континенті після завершення Холодної війни, нищилися регіональними конфліктами, що почали спалахувати у Європі. 1993 року Верховна Рада України затвердила основні напрямки зовнішньої політики України. Парламент підтвердив бажання України стати рівноправним учасником загальноєвропейської системи безпеки. Перший практичний крок до побудови партнерських відносин з Північно-Атлантичним Союзом Україна зробила 1994 року, коли першою з країн СНД підписала з НАТО рамковий документ «Партнерство заради миру». Він передбачав поглиблення співпраці України з НАТО в оборонній сфері. Іншими словами, ми отримали можливість планувати та брати участь у міжнародних навчаннях, а також мати своїх представників у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі та військовому штабі НАТО у Монці. Темп співпраці, який Україна запропонувала Альянсу, відверто вражав. Лише за перші три роки виконання програми «Партнерство заради миру» Україна і НАТО провели близько 30 спільних навчань, три з яких пройшли на території України. Загалом, починаючи з 94-го року, відбулось понад 160 спільних військових навчань. Україна високо оцінює рівень співпраці з НАТО. Ми цінуємо постійну підтримку наших євроатлантичних прагнень, підтримку військової реформи та інших демократичних і рядкових перетворень. Київ, 1997 рік. Заходи з нагоди підписання Хартії про особливе партнерство між Україною і Організацією Північно-Атлантичного договору. Підписаний президентом Кучмою на саміті НАТО у Мадриді документ, за словами учасників тих подій, став поворотним у відносинах Києва та Брюсселя. Хартія про особливе партнерство між Україною і НАТО є унікальним документом, як для України, так і для НАТО. До цього НАТО не підписувало таких документів з будь-якою країною, не членом НАТО. Україні, на думку дипломатів, було важливо заручитися підтримкою Альянсу, адже країна переживала не найкращі часи. Слабка економіка болісно вдарила по обороноздатності нашої держави. Військовим місяцями затримували зарплату, без пального простоювали літаки та танки. Підписавши Хартію про особливе партнерство, країни-члени НАТО підтвердили свою підтримку суверенітету та незалежності України, її територіальної цілісності та принципів недоторканності українських кордонів. Підписання Хартії з НАТО відбулося. Цей крок України на зустріч НАТО спричинив хвилю інформаційних нападів, що створювали численні міфи про НАТО-агресора, народжені радянською пропагандою за часів Холодної війни. Громадянам бракувало правдивої інформації, що насправді являє собою НАТО. Допомогти руйнувати інформаційний мур міфів та стереотипів українська влада звернулася безпосередньо до Альянсу. Того ж року на прохання Києва Північно-Атлантичний Альянс заснував Центр інформації і документації НАТО в Україні.
Центр, який ми відкриваємо сьогодні, має дві цілі. Перше – це надавати громадянам України об'єктивну інформацію про Північно-Атлантичний альянс. А друге – показати, в яких сферах Україна та НАТО співпрацюють разом. Сьогодні, без сумніву, важливий день для української громадськості. Українські дипломати старанно доводили чиновникам НАТО серйозність євроатлантичних намірів нашої держави. Для того, аби перспективи членства стали більш реальними, 1997 року засновано місію України при НАТО. За два роки у Києві було відкрито офіс зв'язку НАТО, який став ефективним засобом комунікації між українськими військовими та їхніми колегами з країн Північно-Атлантичного Союзу. Сьогоднішній керівник офісу Марчен Кожєл лише місяць тому обійняв цю посаду. Однак його робочий графік щодня налічує десятки зустрічей з українськими військовими, урядовцями та журналістами. За 10 років існування Офісу зв'язку НАТО завдання дещо змінились. Наші проекти націлені на підтримку оборонних реформ та співпрацю з відомствами сектору безпеки. На сьогодні нашим головним завданням є допомога Україні інтегруватись у сучасну систему колективної безпеки та сприяння у реалізації річної національної програми з підготовки України до набуття членства в НАТО. В свою чергу, Центр інформації і документації НАТО в Україні спрямовує свої зусилля на підтримку інформаційних проєктів та співпрацю з українськими неурядовими організаціями. З початку року Центр інформації і документації НАТО в Україні провів більше 30 заходів, тренінгів, семінарів та конференцій. За підтримки Центру щороку українські журналісти, чиновники та громадські діячі відвідують штаб-квартиру НАТО в Брюсселі та штаб військового командування Альянсу у Монці. Також в рамках щорічного молодіжного конкурсу «Аліанти» українські юнаки та дівчата відвідують країни Альянсу. В Центрі НАТО нас запевнили, що обидва представництва нікого не агітують і готові співпрацювати як з прихильниками, так і з противниками ідеї вступу України до НАТО. Мета і роль нашого центру – це не є намус затягнути Україну в НАТО. Це є рішення, яке буде приймати український народ і Україна. Але разом з тим я хочу наголосити, щоб зробити такі рішення, треба володіти інформацією, треба оперувати фактами. І це є саме те, чим ми можемо допомогти в цьому процесі. Після Бухарестського саміту НАТО роботи у противників НАТО поменшало. Однак, не дивлячись на те, що українці без оптимізму сприймають ідею вступу України до НАТО, вони почали більше цікавитися питаннями безпеки. Принаймні, так вважає колишній директор Центру інформації і документації НАТО в Україні Мішель Дюре. 8 років тому в Україні щорічно були 7-8 заходів щодо НАТО з китайськими волонтерами, які брали участь, слухали дуже важливо, підготовили питання і все. А минулого року були більше тисяч заходів в Україні. І це означає, що сьогодні тема безпеки і тема НАТО, і тема майбутнє України взагалі, тому що це зв'язано з Євро і з євроатлантичною інтеграцією, вони зв'язані, вони існують і вони зацікавлять людей. Ніхто нікого не вербує, але треба мати правду і треба мати аргументи. Ми пропонуємо політику відвертих дверей, і самі українці вибирають. Аби зрозуміти наміри НАТО, достатньо поглянути на перелік проєктів, які Альянс реалізовував в Україні за останні кілька років. Коли безжальні жорна військової реформи залишили на вулиці тисячі колишніх військових, саме країни Альянсу відгукнулися допомогти цим людям адаптуватися у цивільному житті. У кількох обласних центрах України в рамках Трастового фонду діють курси перепідготовки офіцерів, звільнених у запас або у відставку. На перенавчання колишніх військових країни-члени НАТО виділили 700 тисяч євро. Нідерланди, так би мовити, перейняли естафету у британців, які до цього фінансували проєкт. Перший етап був доволі успішним, тож ми вирішили продовжити його. Нідерланди є основним учасником цього проєкту.